І сестри, за це служіння дякуємо всім, хто приймав участь. Наше зібрання вже йде до закінчення. Ми чули сьогодні, було сказано вже братами, про найбільшу заповідь, яка є, що Бога треба любити найбільше. Ми чули про надію. Хтось сказав, надія помирає останньою. Християн надія не помирає, а вона не посоромить ніколи. Хто поклав надію на Господа, він завжди буде задоволений. І ця надія його завжди, завжди підтримує. Тому хай Бог дасть всім нам таку надію. Хто пише Єремія, що якщо хто має таку надію на Бога, той подібний до дерева, коріння, яке глибоко-глибоко в потоках, і листя завжди зелене. Яка б не була пора року чи засуха, але листя все рівно є зелене. Хай Бог поможе. І ми чули про Божу волю. Є загальна воля Божа відносно всіх, і є персональна відносно тебе, дорога сестро, тебе, дорогий бати, є Божа воля. І ми маємо це зрозуміти. Бог, люблячий батько, накреслив свій план про тебе, про мене особисто, і він має наші, хоче з нами відносини особисті, і відкрити цю волю. Але ми чули, пізнавайте, питайте в Бога. Колись Давид казав, навчи мене, Боже, виконувати твою волю. А дух твій благий, хай введе мене в землю правди. Нехай Господь навчить нас виконувати його волю. Пригадується така подія, коли Ісус проповідував слово, і було дуже багато людей. У нас сьогодні можна свобідно пройти ще, і сісти є місце, а там не було місця навіть пройти. Дуже багато людей. Всі слухали Ісуса. І тут йому передають, що мама прийшла твоя, що брати твої, вони хочуть з тобою поспілкуватися. А Ісус так подивився на всіх людей. Пам'ятаєте, що він сказав? А хто моя мама? А хто мої брати? Всі, хто слухають моє слово і виконують волю Отця мого, що на небі, той мені брат, сестра і матір. Знаєте, нема ближчих людей для дитини, як мама, як брат, сестра. Ісус каже, такі мені близькі і рідні ті, хто мої слова слухають, ми блаженні з вами, ми сьогодні слухаємо Божі слова, каже, і виконують волю мого Отця. Будьмо виконавцями Божої волі. Місце з Божого слова читаю Михея, 6 розділ і 6 текст. «З чим піду перед Господа і схилюся перед Богом високості? Чи піду перед Нього з цілопаленнями, з річними телятами? Чи зможу я цим Бога задовольнити? Чи уподобає Господь тисячі баранів і десятитисячні потоки оливи? З чим я піду перед Господа? І питань стільки багато. А може баранів стільки принести? Таку жертву велику? А може оливи стільки? Чи задовольнить це Господа?» І відповідь на це питання. З чим предстати перед Господом? Восьмий текст. Звертаю увагу. «Було тобі сказано, о людино, що добро». Чи є хтось на цьому місці, кому не було сказано, що є добре, а що не добре? З дитинства батьки нас учать і говорять, це добре, а це не добре. Це правильно, а це неправильно. І Господь каже, людино, тобі було сказано, що добро. І що хоче від тебе Господь твій. А що Господь хоче? Три важливих речі, нагадую. Діяти справедливо, любити діла милосердя і смиренно ходити перед Богом. Все, що хоче Господь. І коли ми предстанемо перед Богом, а цей час прийде в наше життя, і ті, хто хочуть зустрітися з Богом, я знаю, більшість тих, які хочуть, ми зустрінемось з нашим Господом. Хтось не хоче. Хтось не хоче, коли я б не хотів би з ним зустрічатися. Але я завжди повторюю, незалежно, хочемо чи не хочемо, кожна людина має з Богом зустрітися. І з чим ми предстанемо? Три важливих речі. Зупиняюсь на першій. Діяти справедливо. Собі перше говорю і всім нам. Що означає діяти справедливо? Друзі, це, коли говоримо про справедливість, це про відносини. Про відносини. І з самого початку ця тема вже була затронута про відносини. Відносини Бога до людей
прекрасні. Він настільки полюбив людей, і як він уважно звертається до кожного, як Господь турбується про кожну людину, як той добрий пастир за кожну овечку. Бачить поранених, бере на руки, несе, не докоряє. Він любить всіх нас, сестри, брати, ми маємо люблячого батька, доброго пастиря, який нас любить, який піклується про нас. Це його відносини. А він чекає взаємно. А які мої відносини до Бога? Як я відношусь до Бога? Чи справедливо я поступаю, коли Бог, який мене полюбив, спас, оправдав, записав ім'я в книгу життя? А чи не боляче йому дивитися, як я сьогодні відношусь до нього? І перше багато було нагадано сьогодні, які мають бути відносини. Люби Господа Бога твого всім серцем, всім розумінням. Найцінніший, найдорожчий в цьому житті для мене має бути тільки Ісус. Тільки Ісус. Якби ми не любили своїх дружин, своїх чоловіків, батька, матір, але Господа маємо любити найбільше, найбільше. І це справедливо, коли ми його любимо найбільше. І він для нас найцінніший. І його воля про нас є найцінніша. І ми хочемо виконати його волю. Це дуже-дуже важливо. І він сьогодні звертається до нас, як колись до Петра над тим Тіверіадським морем. Симон Іонін, а ти мене любиш? Я люблю тебе, я спас тебе, я простив тобі навіть те, що ти відрікся. Але ти мене любиш? І далі каже, більше навіть, ніж вони. Так, Господи, ти все знаєш. Я люблю тебе. Хай Бог допоможе нам, друзі, поступати справедливо по відношенню до Бога. Любити його найбільше, найбільше. І щоб він тішився нами, як одного разу він тішився Йовом. Пам'ятаєте? Що навіть перед дияволом, перед сатаною Бог похвалився. Чи звернув ти увагу на мого раба Іова? Іова, як він поступає? Богу було дуже приємно. Чи сьогодні приємно Богу, як ми поступаємо? Хай Бог допоможе в цьому. Далі відносин до Бога, відношення в сім'ї. Відношення в сім'ї. Я хотів би до діток. Дітки, хто мене чує? Хто є? Підніміть руки, дітки, я хочу, щоб ви мене почули. Дорогі діти, всі, в кого є батьки, до вас це слово, ми час від часу нагадуємо, але сьогодні знову хочемо нагадати. Шостий розділ до Єфесян. Діти, слухайтесь своїх батьків в Господі. Бо це що? Це справедливо. Ми говоримо, справедливо поступати. Коли діти слухаються батьків, це справедливо. Шануй свого батька і матір свою. Це перша заповідь з обітницею. Дорогі діти, Господь звертається до вас. Залог благословіння, секрет довголіття, благополуччя, щастя, щоб тобі добре жилося, ти був довголітній, це відносини до батьків. Сьогодні в цей останній час, коли говориш з батьками, коли з вчителями приходиш спілкуватися, кажуть, діти зовсім не ті, що були колись. Як важко сьогодні з дітьми працювати. Чому? Непослушні діти. І коли ми читаємо в Слові Божому, що останні дні будуть важкі, і причина чому важкі? Хліба не буде? Чи буде, можливо, якась інша біда? А каже, діти будуть батькам непослушні. Дорогі діти, християни, які в християнських сім'ях, ми маємо так відноситись до батьків, щоб батькам ми були на радість і на втіху, щоб батьки тішились своїми дітьми. Якщо ти живеш в батьківському домі, батьківський хліб їсиш, він про тебе турбується, а приходить вечір і від окна одного вікна до другого, мама, а де ж моя донька? Вже пізно, а її нема. А де ж мій син? Чому його немає? А він вже підріс, вже він підліток. Вже йому сказати батькам, куди я йду, а для чого? Я вже дорослий, куди хочу, туди йду. Що хочу, те роблю. Батьки плачуть. Чи справедливо це? На яке благословення ми розраховуємо, як наші батьки сьогодні плачуть від нас? Дорогі діти, прислухайтесь до Божого голосу. Сьогодні Бог стукає до кожного серця, він хоче благословити. Дитинство, підростковий вік, юність, хоче благословляти. Але чекає такого простого,
послуху і поваги до батьків. Друзі, є речі, які ми вибираємо і маємо право вибору, а є речі, які ми не вибираємо. Батьків ніхто не вибирає. Де ми народилися, яких Бог дав нам батьків, вони наші. Не раз чуєш, о, якби мій батько і мама такі були, як в Петрика чи як в Галинки, такі батьки добрі, хороші, я би слухався, а мої не такі, мої батьки не добрі. Починаєш говорити з тими дітьми, батьки – це святе. І Біблія не каже, слухайтеся добрих батьків, а не добрих не слухайтеся. Слухайтеся батьків, шануй батька і матір. В цьому наше благословіння. Дорогі діти, зрозумійте це. Повага, пошана батькам – це наше благословіння. І коли вже ми виросли, можливо, в нас свої сім'ї, але ми ще маємо батьків, друзі, це велике благословіння. Не всі мають стареньких батьків. Може, в когось вже їх немає. Але якщо в тебе є старенька мама чи старенький тато, ти є благословений. І Бог хоче, щоб ти турбувався про них. Можливо, їм не потрібно щось такого матеріального великого. Всього-навсього. Зателефонувати, відвідати. Запитати, як? Як ви живете? Ви живете окремо зараз, але батьки чекають просто вашого дзвінка, просто ваших відвідин, як їм приємно, що діти піклуються про батьків. Це відносини, це справедливо. Якщо ми хочемо, щоб наші діти нас поважали, ми маємо так відносити до своїх батьків. Чому сьогодні багато батьків в домі престарілих, маючи дітей? Чому діти відмовляються глядіти, доглядати своїх батьків, коли вони стають старенькими? Ми маємо переглянути це, друзі. І шанувати батьків – це віддавати повагу, любити їх. І вони нас маленькими гляділи, ми маємо доглянути їх і в старості, коли, здається, всі вже вони поробили все, і вони стають такими одинокими. Їм потрібна наша повага. Діти, шануйте батьків. Це справедливо. Дорогі чоловіки, сьогодні слово до нас. Написано, любіть дружин, як Христос церкву. Це відносини. Як Христос любить церкву жертівною любов'ю. Кожен чоловік має перевірити свої відносини з своєю дружиною. Не раз чуєш так само від чоловіків, а що вона ще хоче? Я гроші приношу, я гроші даю і все. Я заробив, гроші дав і оце все, весь мій обов'язок. Гроші заробити, а які відносини? Можливо, цій дружині не потрібні ті гроші, їй відносини треба. Час, увага і повага, і повага. І цього так не вистачає в християнських сім'ях. Якась строгість з боку чоловіка, якась зневага до жінки, приниження. Це не християнська поведінка, це несправедливо поступати. Христос так з церквою не поступає. Наскільки любить, поважає, наскільки підтримує. Коли вона немічна, він піддержує. Чоловіки, любіть так, як Христос. Є приклад, є зразок, на кого це справедливо. І коли в сім'ях є ці відносини, чоловік знає, розуміє, час для роботи є час для сім'ї. Щоб повагу для дружини, дітям. Діти мають бачити, як батько любить їхню маму. Мають бачити. Дружини, Слово Боже каже, а ви... Жінки, коріться чоловікам. Це слово від Господа. Жінка, коли кориться чоловікові, це не рабське приниження, а це благословіння. Це вияв любові до чоловіка, який любить так, як Христос, церкву. І в цьому є велике благословіння. Багато жінок так само несправедливо поступають. Вони принижують своїх чоловіків. Вони зневажають їх. Навіть десь в розмові з іншими вони свого чоловіка можуть зневажити. І принизити. Це несправедливо. Несправедливо. Поступаючи несправедливо, ми грішимо перед Господом. І тому Бог нагадує перше, що хоче Господь. Людино, тобі сказано, що доброго. І найперше, це справедливо поступати. По відношенню до Бога, до своїх батьків, до дружин, до чоловіків, до дітей. Ви, батьки, дітей не дратуйте. Це теж відносини батьків до дітей. Коли вже вони виросли, ми маємо поміняти відношення. Поки вони малесенькі, ми одне маємо виховання. Коли вони виросли, вони мають стати друзями. Доросла донька, дорослий син – це вже друг.
І в першу чергу має з татом і з мамою ділитися, а не десь там на вулиці шукати якусь подругу чи інтернет, якусь пораду. Батьки мають бути порадники. Подружіться з дітьми, дорогі батьки. І коли в сім'ї правильні відносини, коли справедливо поступаємо, така сім'я дуже міцна. В такій сім'ї живе Христос. І така сім'я ніколи не розділиться. Це рай на землі. І хочеться жити. І людина живе просто в раю, а не десь в каторзі. Хтось живе, каже, як я тумлюся, як мені тяжко в тій сім'ї, як мені тут непросто. Хай кожна сім'я християнська буде раєм на землі. Хай Бог поблагословить. Відносини, друзі, і також і в церкві написано, а ви молодші, коріться старшим. Це теж відносини і повага. Сьогодні багато людей і так дивиться по церквах. Я не говорю про нашу церкву, а скрізь. Є така зневага до служителів. А хто він такий? А що він там? А я знаю теж, я теж Біблію читаю. Всі ми такі мудрі стали все. І така зневага. Але Бог поставляє в церкві для того, щоб менші корилися старшим, прислухались до порад, щоб могли молитись за служителів, поважати. Вони вибрані для того, щоб служити людям. І ми маємо поважати. Зневажаючи служителів, ми самого Бога зневажаємо. І це теж Бог все бачить. Молодші служителі мають так само поважати старших служителів. І коли щось підказують, говорять, так само приймати і з повагою відноситись, і слухатись. Хористи мають так само поважати свого диригента. І коли диригент оголошує співанку, а хтось просто не прийшов, бо йому не захотілося, і він нічого не сказав, а диригент розраховував, хотів якусь пісню вчити, і вже приготував, а люди не прийшли, і навіть не повідомили. Сьогодні повага заключається не в тому, якщо навіть я не зміг прийти, в мене є причина, але я повідомив. Брат, я не зможу сьогодні бути, в мене така причина. І коли це є такі відносини, є повага, настільки щось легше планувати, щось робити, і ти думаєш, да, хористи поважають, сказали, що не будуть, бо хтось захворів, в когось якась інша причина. Це справедливо. Але коли просто не прийшов і не сказав, і не повідомив, це зневага. Це гріх перед Богом. Я маю це сказати сьогодні. Діяти справедливо – це наші відносини один до одного. І сьогодні, як ніколи, Бог турбує про це, друзі, поправити наші відносини. Хочемо Божого благословіння, хочемо, щоб Господь виливав свою благодать, а Бог, який любить нас, і як Він турбується про нас, приклад показав. Ісус показав приклад, як Він турбується, як Він не той добрий пастир, а як ми відносимося один до одного. Ми всі вимагаємо до себе поваги, ми всі хочемо, щоб нас поважали, щоб нас розуміли, з нами рахувалися. А як я поводжуся? Питання до кожного з нас. Перша вимога – діяти справедливо. Далі Господь каже, час вже нас минув, я коротенько, любити діла милосердя на кожній проповіді, в кожній ділі ми чуємо. Що це значить? Любити діла милосердя. Це не просто робити добрі справи, а робити з задоволенням, любити це. Немає чужого горя. Біда у брата, біда у сестри – це моя біда. Це моє горе. Підставити плечі, носити тягарі один одного. Це те, що хоче Господь. Те, що хоче Господь. Бачити сироту, бачити вдову, бідного, голодного, розділити хліб, відкривати свою долоню і благословляти. Друзі, це дуже-дуже важливо. І кожна добра справа не просто так вона. Навіть якщо ми нікому про це не кажемо, що ми це робимо. Але в Бога є книга. Написано книга добрих діл. І там записується кожна справа. Коли помирає людина з землі, ми це добре знаємо, нічого з собою не візьме, абсолютно. Вона може думати про себе. Ми чули сьогодні про егоїзм, про наше его. Все для мене, тільки мені і все. Я головне, щоб я. І навколо мене має все крутитися, а я є в центрі. І я можу мати великі статки. Коли не стає людини, вона з собою нічого не візьме. Абсолютно нічого. Але той, хто роздає, той, хто ділиться, хто допомагає, він обретає в Бога великі скарби. І написано, збирайте собі скарби на небі. Даючи бідному, даючи людині, яка нуждається, ти даєш не просто людині, а Богу. І Слово Боже каже, все, що ви зробили одному з найменших, ви зробили це мені.
І як це важливо? Зробити для самого Бога. Для самого Бога. І одягнути, якщо нуждається, хто в одежі, нагодувати хворого, відвідати, який вдома чи в лікарні хворий. Це дуже-дуже важливо. І коли ми це робимо, і нам приємно. Я сьогодні відвідав сестру, я відвідав брата, я сьогодні побув там. І так приємно, що я зміг це зробити. І останнє – смиренно ходити перед Богом. Не забуваймо, гордим Бог противиться. Коли наше его, наше я, воно на в троні серця, Бог не хоче мати справи з такими людьми. Написано, гордого бачить здалеку. А людина, яка смиряється, яка визнає авторитет Бога і каже, Господи, а хто я людина? А хто я людина? Ти великий Бог, а я смиряюся перед тобою. Я визнаю твій авторитет, твою владу і свою залежність від тебе. Без тебе я нічого, Господь. Даси ж слово, щось скажу. Даси ж талант заспівати, я заспіваю. От дав талант для Каті, вона може розказати віршика, заспівати пісню. Бог дає, це Боже. І слава має бути вся Господу. Бо це Він. Все добре в нашому житті, це Господь. Йому слава. Все недобре. То ми, люди, то ми. Але добре все Боже. І коли ми за все Богу славу воздаємо, не думаємо про себе надто високо, от я то щось. А хто такий він? А хто така вона? Друзі, поважайте один одного вищим себе. Вищим себе. І любіть один одного. І розумійте, смиріння – це крок до підняття. Бог підніме кожного смиренного. Написано, смиріться під міцну Божу руку, а Він вас вознесе. І хтось думає, чому в нього такий авторитет? Чому в неї такий авторитет? Це людина, яка смиряється. Вона має авторитет, Бог піднімає. А той, хто хоче сам себе возвишати, піднімається багато. Я, то дивися, він довго не може бути, а проходить час, і ти дивишся, чоловік такий, він просто зникає. Зірка, яка тільки загорілася, і погасла. А своїх смиренних Бог піднімає. І приклад смиренню нас є де вчитися в Ісуса Христа. Каже, прийдіть до мене і навчіться від мене. Я є кроткий і який? І смиренний. Будучи Богом, смирив себе до смерті і смерті хресної. Уявіть собі, Бог дозволяє людині знущатися з нього, глумитися, плювати в обличчя, а він мовчить. Як та овечка перестрижіями смиренно, так і він. Чому ти, Ісус, мовчиш? Приклад смиренню. Дозволив бити цвяхів його руки і померти. Він дозволив тим римським воїнам робити те, що вони робили в глибокому смиренні. Але Бог возвисив. Бог возвисив. Третього дня переможно Ісус воскрес. І каже сьогодні Слово Боже, ви за себе не мстіть. Ви за себе не правуйтеся. Дайте мені, я заступлюсь за вас, каже Господь. Наша справа – повністю покластись на Господа. Смиренних бажання Він чує. І сам Бог сказав, я живу. Де живе Бог? На висоті небес. Живу у святилищі, каже, і в кроткому, і смиренному серці. Не в гордому серці, ні, а в смиренному живе Бог. Тому, друзі, з чим ми предстанемо перед Богом? Час зустрічі з Богом приближається. Для когось може він скорше настати. Для наших багатьох друзів вже настав, на яких навіть не розраховували, що так швидко життя закінчиться. І все, і вони предстали перед Богом. Коли моє життя закінчиться, не знаю. Коли ваше, ми не знаємо. Але маємо бути готові. Не забувайте про цих три важливих речі. Давайте в житті поступати справедливо. Давайте ми будемо багаті на добрі діла. Багатіти добрими ділами і ходити в смиренні. І це дуже важливо. І коли предстанемо,